39 тисяч гривень на лікування онкохворих дітей зібрали волонтери у Кропивницькому. Для цього вони протягом 3 тижнів провели аж 13 благодійних заходів. Зокрема, художні виставки, творчі майстер-класи, а ще тренінги з відомими людьми та музичні концерти. На зібрані кошти у дитячу обласну лікарню придбають кисневий концентратор. Устаткування замовили у Німеччині. Організатори івентів кажуть, у такий спосіб прагнули популяризувати волонтерський рух і водночас привернути увагу громадськості до онкологічних проблем у місті. Ці заходи вони надихають, вони створюють таке благодійне ком'юніті, і ми можемо надихати інших людей. Адже кожен у своїх там сторіс, соціальних мережах виставляє цю інформацію, і інші дивляться і кажуть, що ми також хочемо допомогти, ми також хочемо долучитись. Це була, знаєте, така як велика місія цього проекту, що ми зробили за 3 тижні, навчити людей бути благодійними і підвищити імідж благодійності у місті.